З якими думками ти сьогодні прокинулася? В підручниках історії кримські татари малювалися як грабіжники. На що схоже переживання неповернення додому? Ну, по-перше, Крим завжди сниться. Що не так з нашим світом, що нам потрібно захищати права людей? Це дуже сильно пригнічує. Усім привіт! Ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Наша гостя сьогодні – Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, українська кримсько-татарська правозахисниця, громадська діячка, волонтерка і співзасновниця ГО «Кримсос». Таміла, привіт! Привіт! Дякую за твій час. Зараз він дуже-дуже дорогий. Як і завжди, як у всіх. Розпочну з такого запитання. З якими думками ти сьогодні прокинулася? Так, сьогодні в нас понеділок. Ну, прокинулась, що... Ну, я чесно кажу, да, що в мене так тяжкий, важкий достатньо тиждень буде. Багато різних розмов і переконань буде ряду людей. На жаль, останній час я живу лише питаннями роботи, на себе часу набагато менше лишається, та? Тому такий трохи тривожний був ранок, ну і прокидання, власне. А з чого складається твій робочий і життєвий тиждень? Наприклад, минулий, та? З яких компонентів, з яких елементів? Скажу одразу, що ні спорту, нічого такого в житті нема. Розумію, що треба виправлятися, але поки що немає цього. Тому зазвичай робочий день починається, ну, якби ранком. Дуже по-різному. Якщо немає зустрічі в офісі, то одразу в офіс. Якщо зустрічі десь поза межами, то, відповідно, зустрічаюсь зранку поза межами, завершуються десь в 9-й, не скажу, що прям так пізно насправді. От, але в силу того, що, ну, в принципі, у всіх таких людей, як я, це політичні лідери, да, або ті, хто займаються політичною роботою, це дуже багато комунікацій. Відповідно, такі комунікації, вони зазвичай виснажливими бувають, да, вони дуже інтенсивні. От, тому все дуже стандартно, інколи буває, що зустрічаюся з друзями. От, власне, минулий тиждень, якщо говорити, кілька зустрічей з друзями в мене було. Зараз священний місяць Рамадан у мусульман, і ми намагаємось періодично бачитись от, на вечірні прийоми їжі, на іфтари. Були минулого тижня власне, в Мустафірі з Джамалою, з її чоловіком, з іншим нашим другом Наріманом. От, тому це такі приємності, да, коли маєш можливість зустрітися з друзями, з рідними. Вихідні провела повністю з книжкою. Отак. Так, ну, я Великодень не відзначаю, да, відповідно, виходити нікуди не хотілося, бо коли інтенсивний дуже тиждень, зазвичай проводиш його більше на самоті, насправді, в якихось там ще додаткових обміркуваннях, якихось планах. От, тому більше там, з книгою, з фільмами і так далі, для того, щоб трохи розгрузити голову. А що ти читала? Завершила читати книжку Рустема Халілова. Це український кримсько-татарський письменник. «Часу немає», власне, книжка називається. Це такий фентезійний роман про головний герой Едем, його звати. Кримсько-татарський ніби ім'я, але непонятно з сюжету не фільму, а, власне, книги, чи він є кримським татарином, чи ні. І, власне, йде мова про час, як він перевтілюється в різні образи і так далі. Дуже цікаво, насправді, раджу книгу. А якщо запитати в тебе в дитинстві, ти, напевно, добре пам'ятаєш, та? Який твій основний був інтерес в книжках? Які, як це називається, жанри тебе захоплювали? Насправді пригодницькі. Клас, мене також. Ці книжки Жюля Верна і так далі, це завжди було... Ну, по-перше, треба ж говорити, ну, мені 30, якби 37, відповідно,
яку літературу ми, да, тоді мали можливість читати, не особливо, зокрема, в Криму. Та література, яка була в бібліотеці батьків, це за часів Радянського Союзу, що вони збирали. Да? Відповідно, українську літературу, на жаль, я не читала в дитинстві. А це була більше така світова, ну вже фактично класика, до якої там мала можливість, мовно кажучи, дотягнутися. Це вже потім в школі, пізніше, вже в 11-10 класі з'явилась трохи українська література, ну або вже в навчальному закладі. Але, в принципі, зростати в Криму – це трошечки інакше, ніж зростати в Києві або на заході України, бо, ну, на жаль, в нас ні української мови, ні літератури толком не вивчали в той час. Вже пізніше, звичайно, що були загальні освітні стандарти в усіх українських школах. Ну, про зараз я, звичайно, що після окупації вже не говорю. Ти народилася в 85-му в Самарканді, це узбецька РСР на той час була, і в сім'ї депортованих з Криму кримських татар на той час. Та? Тобто ти ще й добре знаєш трагедію самого народу, добре розумієш, я так думаю, це моя уява, трагедію сьогоднішніх українців, які депортовані були, наприклад, до Росії. Потім ви переїхали в Сімферополь і змогли там оселитися. І я з цього рефрену хочу фактично поцікавитися, коли ти зростала, коли ти росла, знаючи про те, що ви були переселені, вимушені переїхати, вас депортували, але потім ви повернулись додому, як це впливало на тебе в руках? Чи можеш ти пригадати? А особливо цікаво, як ти сьогодні про це думаєш? Дійсно, народилася в Узбекистані. Не скажу, що я на той момент, ну, коли мені було 6 років, фактично мені виповнилося в серпні, а ми виїхали з Узбекистану, здається, в червні або в травні, точно не пам'ятаю я. Якщо чесно, і не уточнювала прям точний місяць, да, і дату. Але коли я в Узбекистані народилася, я жила, власне, з моєю прабабцею, яка найбільше, напевно, що знань на той момент, ще тоді маленький Тамілі, да, вона дала. І, власне, тоді вони навчали і кримсько-татарської мови, були якби і такі, як абетки ці кримсько-татарської, віршики ми вчили, там дідусь, мій прадідусь кримсько-татарську музику грав, він скрипалем був на весіллях вже в Узбекистані, ну такі, знаєш, а-ля шабашки це називали вони, коли вони ходили і грали музику. Знаю, я вів багато весіль, шабашки. От, ну, власне. От, і вперше про Крим я почула від прабабусі, коли ми збиралися повертатися в Крим. Це, власне, кінець 80-х років, да, початок 90-х, і вони завели мову, що от нам треба виїжджати з будинку, от нам треба повертатися додому. І в мене таке, я кажу, а куди додому? Ну, от же ж наш там дім. І вони пояснювали, ні, зараз нам дали можливість повертатися, нам можна повертатися, от ми будемо повертатися додому в Крим. Я кажу, а що це таке? Де це? Як це? І мені прабабця моя розповідала про гори, про море. Я кажу, що таке море? Ну, якби дитина фактично в пустелі, розумієш, росла. От, бо, ну, Самарканд, це ж там немає такої кількості води. Там річка якась була по дорозі до будинку іншої бабусі. І вона каже, ну, море – це дуже багато води. От ти йдеш, а краю води не видно. І вода солона, і якби там запах такий, і сонце, там дуже багато сонця в Криму. Ну, це дуже-дуже красиве місце. Кажу, ну окей. І в мене перш ми виїхали спочатку батько на таку розвідку фактично, подивитися, куди можна оселитися, де можуть, можливо, видати землю, де треба фактично її самоповертати, кримські татари говорили, тому що в кінці 80-х, в принципі, ти не міг там прописатися на цій землі, якщо ти навіть її купив, якщо тобі навіть її продали або будинок продали, кримських татар не прописували. Таким чином, якщо в тебе за часів Радянського Союзу не було прописки,
фактично тебе могли видворити, да, з цього місця і надати тобі можливість проживати. І тоді мій батько поїхав, шукав місце, де можна зупинитися, і, власне, знайшов таке місце під Сімферополем. А в який момент свого зростання вікового прийшла до тебе більша ясність, що важливо було повернутися? Напевно, що це вже осмислення в школі прийшло, коли вже почала бачити перші акції на день депортації, коли, ну, це 18 травня кожного року вшанування проходить жертв депортації, і кримські татари завжди виходили на такі велелюдні такі демонстрації в Сімферополі, і навіть в Сімферополь фактично з усього Криму сходились люди з різних куточків. І це дійсно от вся площа Леніна. Я сподіваюся, що після деокупації ми її одразу перейменуємо. Але оця вся площа Леніна, центральна площа в Сімферополі, вона була повністю якби в людях. І пам'ятаю, що в школі нам казали, що не смійте йти на якісь демонстрації на 18 травня, ваші ж там будуть, можуть вас побити, можуть вас там арматурами порізати чи щось таке. Ну, тобто школа навіть під час українського урядування не була українською по суті. Так? Відповідно, найбільшим ворогом на той момент, і нам це прямо в обличчя говорили, а в нас було 5 чи 6 дітей тільки кримських татар у класі. І відповідно, ти сидиш, да, таким ізгоєм, тобі говорять, що ти там не можеш на на річницю депортації сходити. І тоді я зрозуміла, що якщо нас так сильно бояться і такі слова говорять, це означає, що ну, є правда в тому, що ми сюди повернулися, да, що це важливо, що ми говоримо про кримських татар, ми говоримо про там депортацію. Ну, це було фактично це 11-12 років. Да. Пізніше вже зрозуміло, що там чим більше було розмов там з батьками, тим більше розуміння наставало. Але я не скажу, що це нам в школі говорили там, чи в підручниках викладали про трагедію депортації. Абсолютно ні. Навпаки, кримських татар малювали як якихось от злодіїв, дуже небезпечних людей і так далі. І це було фактично з першого класу в мене. При тому, що ніби там це звичайна школа українська, ну, українська в сенсі не україномовна щодо навчання, да, але по ідеї ми мали би вивчати це всю історію в українській школі, але ні, якби цього не було. Можеш згадати, чи був момент у школі, коли наратив змінився, і він наблизився до бажаного, наприклад, для кримсько-татарського народу? Чи такого так і не сталося за час твого навчання? Ну, я завершила навчання в 2002-му, не скажу, що це не стало. Просто, розумієш, з кожним роком, от якщо ми переїхали в 91-му році, так, тоді була така дуже агресивно налаштована якби група, ну, в принципі, населення місцеве, яке там проживало на момент повернення кримських татар. Чому вони були агресивно налаштовані? Тому що вони дуже погані, це неправда. Тому що в них не було розуміння, хто такі кримські татари. В них був наратив про те, що кримські татари будуть повертати своє майно, яке в них відібрали. Тобто це страх фактично. Да? Будь-яка агресія і так далі, вона дуже часто зі страху виникає. І відповідно, я пам'ятаю свій перший клас, коли я пішла. І от в мене були там навіть бійки були, там навіть з хлопцями. Да? Бо нам говорили, їжджай к собі в Татарстан, хоча кримські татари до Татарстану жодного відношення та, не мають. Там, вибачте, що скажу це слово, там, а ви чурки, да, і це, ну, якби це було. Потім, коли ти вже навчаєшся, це ж діти, да, відповідно, зрозуміло, що там в грі, в спілкуванні, воно вже поступово, ну, починає уходити, да, і не було вже такого протистояння між, якби, дітьми. Але що, звичайно, в родині говорили, я вже цього сказати не можу, але наративи на позитивне ставлення до кримських татар в школі, я би не сказала, що
змінилось, тому що це залежало, звісно, що в тому числі від тих підручників, тобто загальної системи, да, загальнодержавних підходів. А їх ж фактично до 14-го року і не було. В підручниках історії кримські татари малювалися як грабіжники, які нападали на українські села, да, поблизу Криму, забирали красивих жінок, потім їх продавали, не говорячи про загальний контекст, да, історичний момент, бо будь-яку подію, як на мене, потрібно трактувати в конкретний історичний момент. Відповідно, на той момент, да, якщо ми говоримо про там 15-16 століття, там, то всі так жили. Усі європейські народи жили. Давайте ми там згадаємо про вікінгів, але чомусь про вікінгів так в підручниках з такою там агресією не писали. Так? І відповідно, це й не змінилось. І лише після того, як сталася окупація, почались наративи загалом в Україні мінятися по відношенню до кримських татар. Так? Почалося якесь переосмислення, що кримські татари. Це народ, який є братнім народом для нас, є частиною загальної політичної нації української, так що прагнення до свободи, до незалежності, ну, незалежності в рамках української держави, звісно, що в нас спільні, що кримські татари брали участь у дисидентському русі, ну там і так далі. Тобто, але це сталося після окупації. На жаль, от така трагедія, як окупація, вона спонукала українців стати більш відкритими до кримських татар. До цього, на превеликий жаль, особливо в Криму цього не спостерігалося. А коли ти виїхала з Криму? Достатньо давно, насправді, ще до 14-го, у 2007 році я завершила свій навчальний заклад, Таврійський національний університет, і поїхала. Мені дуже хотілося насправді поїхати з Криму. Не тому, що я його не любила, а тому, що мені трошечки на той момент вже розуміло, що не вистачає простору, да, Сімферополя. І в мене вже було багато друзів на той момент в Криму, бо я громадською діяльністю 2003-го почала займатися ще навіть до Помаранчевої революції. І брала участь в Помаранчевій революції, багато знайомих тоді з'явилося. І я вступила на програму парламентського стажування в 2007 році. І таким чином в Київ переїхала, там вже почалося якесь професійне фактично життя в Києві. Про твою громадську діяльність трохи пізніше мені щиро цікаво спробувати декомпозувати набір причин, але до цього пізніше. Коли був останній раз, коли ти, якщо ти можеш про це сказати, коли ти була у Криму? В 2014 році, в січні, тоді ще ж продовжувався Майдан, події Революції Гідності. І новий рік я, власне, на Майдані святкувала з друзями, да, з ким ми волонтерили на Майдані і так далі. А потім я поїхала до батьків. В принципі, в мене завжди була традиція, що я новий рік завжди святкувала з батьками вдома. І напевно, що 14-й рік от був єдиним виключенням з правила мого після 2007 року, коли я в Крим до батьків не поїхала, прямо на новорічну ніч. Так? І я там провела десь півтора тижня, а потім вже поверталася, тому що треба було на Майдан вертатися, як і багато, я пам'ятаю, тоді інших людей, які поїхали до батьків або ще кудись на Новий рік і швидко верталися назад. Бо якби режим Януковича вирішив у ці от святкові дні починати знову ж таки розгін демонстрантів, да, то людей би там було набагато менше на підтримку. Відповідно, да, повернулася. Це останній момент був, коли я була в Криму. На що схоже, як ти можеш пояснити? Ти, напевно, неодноразово відповідав на це запитання. Як ти можеш пояснити своїм добрим знайомим або просто знайомим, як мені, наприклад, на що схоже переживання неповернення додому? Розумієш, ну, по-перше, Крим завжди сниться. Да? І коли тобі взагалі, ну, це можна ширше розглядати, коли тобі щось дуже сильно забороняють, коли щось дуже далеко, і ти його не можеш зараз
отримати, да, мати можливість таку, то це дуже сильно пригнічує. В принципі, я думаю, що у багатьох є, я думаю, зараз українці насправді це сильно відчувають, які проживають поза межами, да, України, що от ти от тут був, а тепер тебе тут немає, ти навіть не маєш можливості повернутися. І якщо там більшість українців все одно мають можливість хоча б в Україну повернутися, але не до рідного міста часто, да, які там деякі міста, в принципі, з лиця землі фактично стерті російською армією, то Крим, от він є, він з лиця землі, дякувати Богу, не стертий, але в тебе є обмеження, які тобі не дозволяють туди потрапити. І от у кримських татар дуже сильне відчуття рідного дому. І рідний дім не фізичний такий простір будинку якогось конкретного, да? А дійсно така тяга до землі. При тому, що, напевно, що до 2014 року аж такої тяги в мене не було. Тобто я любила приїжджати в Крим, я намагалася кожні півтора місяці приїжджати, я їхала в якісь улюблені місця, там такі місця знакові для мене, як місця сили для себе, да? Називала. Але коли тобі от вже заборонено і заїжджати в Крим, а в мене заборонено в'їзд на територію півострова, починаючи з 2014 року, то це от таке відчуття, що тобі обов'язково треба туди повернутися, тобі треба домогтися відвідати Крим там і так далі. І в мене, коли запитували раніше, чому ти займаєшся тим, чим займаєшся, я кажу, слухайте, в мене дуже егоїстична мета насправді. Я хочу потрапити додому, як до Криму, да, не лише до фізичного простору. Тому складно пояснити прям відчуття, але це відчуття свого, що тобі не дозволяють зробити, і ти маєш це зробити. Не знаю, як це ще, якісь слова, да, облич, але це, напевно, що на рівні якихось там емоцій і переживань дуже часто пояснюється, напевно, що. Може, трохи оф-рекорд. Я ж теж не в Києві, не в Україні зараз. І я міркую іноді про... То я маю можливість, я так думаю, що я маю можливість там повернутися. Зараз ми просто прийняли інше рішення на цей момент. І я міркую про те, що я все одно не можу зрозуміти. Я, знаєш, емпатично намагаюся тебе зрозуміти і зрозуміти ще якось. Але коли є вибір, і коли його немає, це, напевно, дві величезні різниці. Безсилля, певне, присутнє, я думаю, в цьому. А безсилля – дуже складне переживання, яке, якщо його не примиритися з ним на час, певне, воно забирає сили. І я от хочу запитати, чи є твоя волонтерська діяльність, а особлива роль, яку ти зараз займаєш, це таким способом примирення. Тобто, фактично, для мене це ти береш безсилля і його конвертуєш в силу через діяльність. Чи це так? Абсолютно вірно. Я повторюся, що я це роблю не лише для всіх, там, для всього світу, умовно, да, для українців, хочу додому. Для народу. Я просто хочу додому. Відповідно, я розумію, що мені потрібно зараз застосувати свої вміння, знання і так далі на те, щоб це зробити. Тому так, я просто хочу повернутися додому, я хочу бути, я хочу мати можливість таку, бачити своїх батьків, там, сходити на могили своїх там, бабусь, які померли за цей час, да, поки мене в Криму не було. І оце, ну, в мене найгірший, насправді, не найгірший, а найбільший страх зараз. Моїм батькам, ну, достатньо багато вже років, так, і найбільший страх – це не побачити, розумієш, не попрощатися і так далі. Добре, тому, я дуже сподіваюся, що найближчий час в нас стануть обставини такими, що можна буде всім нам повернутися в Крим, так, щоб мати можливість бачитись з батьками. Коли б не настав цей час для них, да, але мати можливість попрощатися і так далі. Тому я розумію, до чого я це роблю. Так? Все правильно, я перегортаю, я перевертаю, да, це на те, щоб
цю безпорадність якусь навпаки перевернути в силу і це зробити в певну дію, однозначно. Коли тобі було 18, ти розпочала громадську діяльність. Тоді чим ти мотивувалась? Можеш згадати? Тоді мене насправді змотивувала моя мама, бо в мене брат тоді пішов вже до кримськотатарського центру ресурсного чи молодіжного центру. Якусь громадську діяльність він розпочав, там вони зустрічалися з кримськотатарською молоддю, про щось говорили. А я верталася з навчального закладу додому, включала якийсь там серіал або книжку читала, ну і все, і нічого, да? І мені мама каже, ну слухай, чого ти так там, себе поводиш, треба було б щось там більш активну якусь роботу для себе знайти, або там діяльність якусь, он в тебе брат там ходить, і кажу, ну може там сходжу подивлюся. І коли я пішла подивитися, власне, стало цікаво, через деякий час почалися, ми це називали підготовкою до революції, та, це 2003 рік, і зрозуміло вже було, що режим Кучми Януковича на той момент, ми його називали, так, що він буде йти до останнього і захищати цей режим. А ми розуміли, що це не демократичний режим, що кримські татари, ну, я ж тоді була в кримсько-татарському русі, да, що кримські татари не зможуть захищати свої права при авторитарному режимі. Будь-який авторитарний режим завжди намагається приборкати якусь інакшість, да, що ти інший. І, відповідно, я розуміла, що в певний момент воно зіграє проти кримських татар. І, відповідно, для мене було важливо, щоб був демократичний вибір, вибір там, проєвропейський, а не проросійський. Да? Тобто це ж тоді вже ми говорили Європейський Союз і НАТО, або якби Росія. Росію ми на такому підсвідомому рівні, ми, я маю на увазі кримські татари, ніколи не вибирали, да, не обирали. Завжди кримські татари, якщо подивитися на і голосування, і те, з ким спільно йшли, або до яких політичних сил входили в списки кримські татари, лідери кримських татар, це завжди були проєвропейські, продемократичні сили. І тому в третьому році вибір був абсолютно очевидним. Тоді ж Ющенко вже артикулював, що він готовий брати участь у виборах. І тоді ми підтримали. Тоді наша організація війшла в цю коаліцію молоді, наша Україна, і почалась така дуже активна підготовка до всіх цих революційних подій. До нас в тому числі приїжджали там рухи опозиційні білоруські, Зубр він називався. Потім сербський отпор, які теж та, дуже важливу в себе роботу на Балканах проводили. Ну і, власне, стали переможцями. Да? Це рух ненасильницького спротиву. І чому він тоді для мене був близький? Я тоді вже, в принципі, почала читати літературу і про кримсько-татарських дисидентів, про кримсько-татарський рух за повернення на батьківщину, що кримські татари завжди йшли проти авторитарного режиму, і це, але це завжди був ненасильницький спротив під час Радянського Союзу, да, зокрема. Це і голодовки дуже відомі, там і Джемілєва, і акції протесту на Червоній площі, перші фактично за часів Радянського Союзу, вже під занавіс фактично Радянського Союзу. І тому мені це стало цікаво, я почала це ну, в ширшому да, такому контексті бачити. От і все. Тому для мене це було абсолютно вже на той момент таким логічним да, продовженням. Хоча я не планувала і не думала, що я буду займатися якоюсь громадською діяльністю, але так сталося, я дуже рада. І я завжди і мамі говорю, що завдяки тобі я пішла у громадський рух, да, потім вже який трансформувався через деякий час в політичну роботу. Ми дякуємо твоїй мамі дуже за такий вплив, дійсно. А Кримсос – це відповідь твоя на що?
або ваша, як там таке угу. співзасновниця? Це, знову ж таки, відповідь на те, що треба діяти. Та? Ми тоді не розуміли, що відбувається. Ми з тобою, до речі, якраз були тоді, працювали в одному просторі, ти бачив зародки, фактично, Кримсос. Кримсос ми заснували з Сінділь Мусаєвою, з Алімом Алієвим, як невелику ініціативу і відповідь на те, що відбувається якась несправедливість в Криму. Як відповідь на знову ж таки, якесь безсилля, що хтось в тебе захоплює батьківщину, да, а ти щось маєш на це протидіяти, щось маєш робити. І якщо ми її засновували як інформаційну якусь кампанію, ініціативу, то дуже швидко зрозуміли, що лише поширенням інформації цього недостатньо, а почали вже допомагати людям, які зверталися за допомогою. І це дуже прям від тижня до тижня дуже трансформувалася якби робота. Фактично на четвертий-п'ятий день в нас почалася допомога людям з виїздом, з поселенням їх там і так далі. І коли почали ми військовим допомагати на той момент, передавати планшети для того, щоб стрімінг там робити, військовим передавати навіть бронежилети, передавати ліки потрібні, там, ну і так далі, і так далі. Фактично, такий перший суперактивний волонтерський рух на підтримку армії, насправді, почався ж з Криму, не з східних областей, а з Криму. Тоді кримські татари приносили їжу військовим прямо від військової частини. Наші друзі, в тому числі з Автомайдану, їхали в Крим для того, щоб знову ж таки допомагати військовим якимось чином. Кримсос, повторюсь, передавав різне від цигарок до планшетів і бронежилетів там, і так далі. Тобто різна. І, власне, цей волонтерський рух на підтримку української армії почався саме звідти. Коли я думаю про тебе, от скільки я тебе знаю, коли я активніше думаю, коли новини про тебе читаю, або коли згадую чи міркую про підготовку до нашого інтерв'ю, я міркую про те, що таке бути правозахисницею, взагалі, що таке права людини і як їх захищати. Потім я згадую Сашу Матвійчук з Центру громадянських свобод, яка отримала Нобелівську премію миру. І міркую про твоє ставлення до захисту прав людини. Права людини для тебе – це максимально базова річ, з якою ми є, так? Та тоді чому ми в ситуації, як тобі здається? Знаєш, як зараз це, можливо, трошки в вакуумі запитання. Що не так з нашим світом, що нам потрібно захищати права людей? Як тобі здається? Абсолютно, це базова цінність. І мені здається, чому саме зараз ми маємо захищати? Тому що, на превеликий жаль, для більшості країн світу, навіть супердемократично розвинених країн, коли ти це маєш право самого народження, да, коли все захищається від твого існування там і після, ти це насильно цінуєш. І я це питання прав людини, я дуже сильно пов'язую, в тому числі з питанням свободи. І коли ти одразу маєш це, то ти інколи цього не цінуєш. І що я зараз бачу у світі, власне, що і питання прав людини як базова цінність, і питання свободи, як для мене базова абсолютна цінність, вона дуже часто нівелюється. Саме тому ми бачимо в європейських країнах обрання достатньо недемократичних лідерів і їх популярність. Я маю на увазі Німеччину, я маю на увазі Францію, я маю на увазі Сполучені Штати, якщо подивитися на попередню каденцію. Да? І якщо в тебе воно от було одразу, ти цього просто не цінуєш. Коли ти починаєш це втрачати, відповідно, ти починає в тебе краще розуміння з'являтися. В Україні питання прав людини почало
напевно, що активно розвиватися, починаючи з 14-го року, і почали про це говорити. А чому почали активніше говорити? Тому що почалося масове порушення цих прав. Бо до того були, звичайно, порушення і в судовому процесі, да, і певна дискримінація там, і так далі. Але масово про це почали говорити після 2014 року, коли з боку Російської Федерації це почало відбуватися. А в чому для тебе якісна робота правозахисника полягає? А в чому результат ти вимірюєш або взагалі вимірюється? Складно сказати, в чому вимірений буде. Розумієш, ми зараз живемо в активній фазі війни, і про права людини насправді достатньо складно говорити в умовах активної фази. Тому що в тому числі і ряд політиків вважають, що ми можемо обмежувати права людини під час війни. І я повторю, чому я сказала, що там останні тижні достатньо складні, тому що вони проходять в постійній комунікації і в постійному переконанні, що ті чи інші права краще не обмежувати. Так? Я не кажу, що воно вже зараз там лягає в законодавчі ініціативи, ні, я сподіваюся, що ми зможемо там це відбити, але чим більше ми будемо порушувати права людини зараз, тим це більш серйозно вплине на там період післявоєнний. І нам завжди потрібно збалансовувати питання прав людини і інтересів держави. Дуже часто ми бачимо такий дисбаланс в бік заборон, в бік порушень, власне, цих прав, тому що все аргументується, що зараз, якби війна, зараз нам потрібно те чи інше заборонити. Так. І особливо я це бачу на своїй, власне, роботі, так, коли ми говоримо про людей, які живуть на окупованій території в Криму, або живуть на деокупованих вже територіях. І тут потрібен дуже, повторю ще раз, збалансований підхід. Так, нам потрібно захистити інтереси держави, але з іншого боку нам потрібно захищати і інтереси наших людей. Не люди винуваті в тому, що вони опинилися в умовах окупації, вони є заручниками окупаційного режиму. І, відповідно, якщо вони навіть і почали співпрацювати з окупаційними адміністраціями, або отримували там якісь паспорти російські, це не означає, що вони апріорі одразу є колаборантами. І це пояснювати дуже важливо, бо за кожним там законом і ще там підзаконним актом неважливо, так, стоять конкретні життя людей. І для мене це важливо. Коли ми говоримо про права людини, для мене важливо, щоб це не перетворювалося просто в цифри, а щоб це означало, що ми говоримо про дуже конкретних людей, про долі цих людей, і про це не потрібно забувати. Тому так, для мене права людини – це базова цінність. Да, тому я при випрацюванні будь-яких політик, для мене є важливою ця от правозахисна лінза. Поряд з лінзою захисту держави, звісно що, але не треба забувати про долі людей. А у твоїй ролі постійної представниці президента України в Криму, яка лінза мала би переважати в тому світі, який для тебе важливий, і як зараз насправді відбувається? Тому що ти ж мусиш захищати з того, що я прочитав і розумію, то, що я зараз чую, захищати одночасно інтереси держави в цьому, але, звісно, бути тим, хто балансує оцю силу держави і інтереси кримських татар і тих, хто залишився, наприклад, на півострові. Обидві, насправді. Звісно, що під час війни певні права, вони можуть обмежуватись. Наприклад, певні політичні права, що зараз і є. Ми живемо в умовах воєнного стану, відповідно,
масові заходи, там, пікети, демонстрації фактично зараз не є можливими. Так? Є ряд інших обмежень, виборчі права, там, якісь зміни до Конституції, але це, ну, пов'язано, звичайно, з правами людини, але не так напряму. І ми, як це такий суспільний договір фактично, так, коли ми домовились про те, що ми погоджуємось на тимчасові обмеження наших політичних прав. Але це не означає, що це має бути постійно. Але поряд з тим, коли ми говоримо про базові цінності життя людини, гідності людини, все ж таки вони не мають обмежуватися. Тому в будь-якому випадку для мене вони є такими самими важливими, лінза правозахисна або там лінза пов'язана з гендерним аспектом. Тобто на все потрібно з різних сторін дивитися. Лінза там на питання корінних народів і так далі, наскільки та чи інша політика враховує такі права, ну, політики щодо деокупації або реінтеграції території. Тому, звісно, що варто говорити про те, що ми не зможемо захистити прав людини, якщо не буде існувати держави. От одна з моїх перших поїздок, яка була після початку повномасштабного вторгнення, я не виїжджаю насправді дуже часто, вона була до Сполучених Штатів. І коли ми говорили в Державному департаменті США, і в Конгресі, із рядом там високопосадовців в Сполучених Штатах. Більшість з них, вони мене знали як людину, яка працювала тривалий час в правозахисному середовищі. І коли я говорила про те, що нам потрібна зброя, я говорила, що я розумію, що дуже дивно може виглядати, що людина, яка працювала тривалий час в правозахисті, просить про зброю. Але єдина можливість захистити права людини в нашій державі – це щоб ця держава, в принципі, існувала. І тому тут, звісно, що варто говорити і про права людини, варто говорити про те, щоб захистити саму державу і її існування, але не потрібно за питанням захисту держави вигадувати причини, при яких ти хочеш обмежити певні права, або думаючи, що ти буцімто таким чином захищаєш державу. Я, можливо, це так трохи завуальовано і напрямо говорю. На тоненькому. Так, на тоненькому, бо деякі речі не можу дуже прямо говорити. Але коли мені говорять, що є запит суспільства на покарання всіх людей, які проживають на окупованій території, я говорю, що це ні, це неправда. Бо є запит суспільства на справедливість. Є запит суспільства на покарання винних. Але на моє глибоке переконання, в наших людей є, власне, є справа, запит на справедливість, а не є справедливим покарати матір, яка не змогла виїхати з окупованої території, взяла для цього окупаційний документ, або навіть пішла працювати там, не знаю, прибиральницею в окупаційну адміністрацію. І намагатися покарати таку матір там, з двома дітьми або бабусю, яка взяла паспорт і отримує ще пенсійні виплати там десь в Херсонській області ще на окупованій території, притягнути до відповідальності, чи це є справедливим? Мені здається, не дуже. Тому тут дуже важливий, власне, збалансований підхід, я повторю ще раз, до того, щоб захистити державу і покарати винних, звичайно, що які призводять до дуже негативних наслідків. Але в тому числі розбиратися в ситуації, дивитися на конкретний випадок, дивитися на людину, яка була змушена ту чи іншу дію зробити. І оцей баланс має бути завжди. Захист держави і захист прав людини.
Те, що ти говориш для мене персонально, є важливим. Зараз ми про справедливість поговоримо. Друга частина, я можу уявити, що в очах інших людей, у яких інша лінза, це звучить ідеалістично. Мовляв, та міла, та це займе роки. От значно простіше в це полісі ввести. Ось таку політику зараз, такий законодавчий акт зараз. Бац, значно простіше буде. Тоді системка з'явиться, і не треба так багато справедливості, бо все вже буде ясно. Це я спеціально зараз трохи утрую. А повертаючись до справедливості, я думаю, що для того, аби можна було визначати кожен конкретний кейс, то вам і тобі необхідно збирати величезну кількість фактів. Та даних фактів і про винних, і про тих, хто в наших очах, назвемо це general public, звичайної публіки, може здаватися колаборантом, тому що захищав свої сім'ї, інтереси або ще щось, і ми можемо не розібратися, і навіть не хочемо, тому що ми злі, капець. У нас ненависті багато, нам треба це кудись розмістити. То виходить, що для вас величезною роботою є збирати ці дані, ці факти, для того, щоб потім могти за якимось принципом справедливості, до якого ми зараз прийдемо, підказати, зрозуміти або дати свій висновок. Там це люди захищали свої інтереси, виживали, або це дійсно колаборанти. І тут ми переходимо до питання справедливості. Ти ж теж в Аспені навчалась, правильно? В Аспен-інституті, так. І ми там з тобою сиділи за круглим столом, читали тексти про справедливість і мали по 2 хвилини часу, слухаючи один одного. От якщо я тебе запитаю, як визначати, що буде справедливим, та, в ці 2 хвилини, то що ти скажеш? Власне, я була на семінарі «Справедливість та правосуддя», здається, я вже не пам'ятаю, як він точно називався, це вже достатньо давно було. Але для мене справедливість – це однозначно покарання винних. Але дуже важливо, щоб ми за покаранням винних не забували про те, що є ще прощення, є ще любов, є, ну це загально людські якісь, да, базові принципи. І ми не маємо про це забувати. Коли ми говоримо про справедливість для колаборанта, який працював на окупаційну адміністрацію і виносив якесь рішення, яке стосувалося ще більшої кількості людей на окупованій території, то, звичайно, що така особа має нести покарання, тому що вона здійснила злочин щодо основ безпеки держави, щодо існування цієї держави. Якщо особа зрадила присязі, звісно, що вона має понести відповідальність. І це буде справедливим, на мою думку. Я просто говорю такими, да, спеціально, вже на конкретних прикладах, то вона, звичайно, що має понести відповідальність, тому що вона брала на себе присягу українського військового, правоохоронця, судді, і в одномоментно вона про цю присягу забула. Чи буде справедливим, щоб вона понесла відповідальність за те, що вона зрадила свою державу, яка в неї вкладала ресурс, яка її виховувала, яка їй дала можливість і мандат для роботи, однозначно. Але чи буде справедливим притягнути до відповідальності вчителя, який продовжив працювати після захоплення Криму, в Криму, умовно, в місті Сімферополі, і продовжив викладати той чи інший предмет. Ми ж розуміємо, що людина мала викладати вже за російськими стандартами. Так. Але чи ми забезпечили цій особі можливість виїзду за межі Криму? Чи держава, бо це позитивні зобов'язання держави, чи держава прокомунікувала це в 2014 році? Виїдьте, я вас влаштую, у вас буде робоче місце, у вас місце буде де проживати, тільки виїдьте. Чи була така можливість для наших громадян там, з Криму або з Донецької, Луганської області? Ні.
держава не виконала своїх позитивних зобов'язань для цього громадянина, да, для цієї вчительки або вчителя. Інша справа, і як на мене, це не буде справедливим по відношенню до такої особи, да, такого вчителя, якщо ми почнемо її карати лише за факт її викладання в школі. Але чи буде справедливим, якщо ми притягнемо до відповідальності вчителя, який займався пропагандою в школі, вкладав особі, ну, дитині автомат у руки, мілітаризував її свідомість? Я вважаю, що так, притягнути до відповідальності такого вчителя потрібно. І це буде справедливим. Тому тут дуже багато граней. Це дуже, дуже складні питання. І, як на мене, навпаки, вони не є романтизованими. Хоча, можливо, і є романтизованими. Та? Набагато легше, і ти правильно говориш, прийняти якесь законодавство, загнати в якісь загальні рамки і сказати, що ми справедливі рішення будемо виносити. Як на мене, ситуація буде дуже складна після повернення всіх наших територій. І ці питання надскладні. Нам треба буде вирішувати ще не одне десятиліття, на жаль. Ключове зараз, звичайно, що звільнити території, зайти на ці території. Але дуже важливо не посилати сигнали нашим людям, які опинились в умовах окупації, що ми вас всіх будемо за щось карати. Бо якраз таки, якщо ми будемо посилати такі сигнали, це не стане позитивним насправді для української держави. Це не принесе в довшій перспективі користі для держави. В певною мірою це може бути запобіжником, так, але далеко не для всіх. Нам потрібно зберегти українськість і прихильність до України на наших територіях. Я розумію, що це дуже складні питання, і, власне, я би не шукала на них простих відповідей. Нема простих відповідей, коли ми говоримо про долі людей. І оце я завжди намагаюся донести своїм колегам в інших державних органах, політикам, народним депутатам, що женечись за короткостроковим таким хайпом і політичними якимись дивідендами, ми не отримуємо позитивного результату через деякий час для української держави. Я впевнена в цьому. Саме тому треба приймати таку збалансовану державницьку позицію. І завжди думати, я завжди думаю про інтереси держави. Бо коли я думаю про інтереси прав людини і захисту прав людини, я в першу чергу думаю про інтереси держави. Я подумав ось про що, коли ти говориш про роботу з колегами, зі своїми, та, для яких, можливо, для частини з них важливо отримати зараз швидкі політичні дивіденди, а ми граємо в дуже довго, ти кажеш, що в перспективі 10 років точно буде складним процес реінтеграції не просто окупованих територій, а українців і кримських татар на окупованих нині територіях. І до тебе запитання, коли ти прийняла цю роль минулого квітня, в якій ти зараз знаходишся, з якими задачами ти її взяла? Тобто, та, які тобі ставили цілі, або які цілі ти собі брала? І на сьогодні де ти знаходишся в рамках цих цілей? Я в державний сектор прийшла в 2019-му, в кінці 2019 року. Спочатку як заступниця представника, а потім вже як стала представницею президента. І не скажу, що це кардинально різні заходи, умовно кажучи, але вони все ж таки відрізняються. В умовах війни країна живе з 14-го року. І, власне, я можу сказати, що я з війною і у війні живу з 14-го року, і для мене війна не почалася, власне, в 22-му році. Але з 14-го року по 22-й рік, да, прийшло 8 років, і
в тій чи іншій мірі ти вже навчився жити в цьому процесі. Так? Ти розумієш, що ти робиш якісь важливі справи, але в тебе вже є час на там, більше на себе, в тебе є можливість інколи виїхати кудись, в тебе немає таких дуже першочергових, от мені треба зараз це все зробити, а потім подумати там, про щось інше і так далі. Так? Тобто 22-й рік для мене багато що змінив, тому що я стала представником президента вже в умовах війни, великої війни. І викликів, звісно, що стало більше, тому що хоч я і керую переміщеним державним органом, да, він тобто вже з 14-го року працював як переміщений орган, але в силу того, що в нас і позиція по Криму достатньо сильно змінилась, що я маю на увазі, що раніше ми говорили про дипломатичний шлях повернення території, зараз ми говоримо, що імовірнішим є військовий шлях повернення. І зараз про Крим почали говорити набагато більше і політиків, і більше стало уваги до Криму і вироблення цих політик. Відповідно, мені з цим треба правильно розставляти акценти, бо Крим достатньо сильно відрізняється від територій новоокупованих, зокрема, там, Херсонської області, Запорізької області, там нових Донецької, Луганської області, які зараз окуповані, да, і де ведуться бойові дії. І кожного разу це потрібно пояснювати. Тому я зайшла на посаду представника президента з конкретними завданнями, що ми Крим найближчим часом деокупуємо, і нам потрібно продумати конкретні першочергові кроки, що ми робимо одразу після. Тобто це завдання президента, що не викликає сумнівів, що Крим ми звільнимо найближчий час. Давайте думати, а що буде одразу, як наші військові зайдуть в Крим. Що ми робимо, власне, про що ми говорили тривалий час з тобою, з людьми на окупованих територіях, які в тому числі там колаборували частково. Що ми робимо, як ми будемо будувати державні органи, відбудовувати їх на окупованій території. Що ми будемо робити з тими всіма прийшлими росіянами, які проживають зараз в Криму, а це сотні тисяч людей. Бо, повторюю ще раз, це непрості дуже рішення. Ми зараз інтегруємося активно в Європейський Союз. Ми як держава, незважаючи на те, що ведемо велику війну, да, йде велика війна, ми поважаємо права людини, ми поважаємо міжнародне право, право Європейського Союзу і так далі. Яким чином нам будувати ці всі політики, щоб вони в тому числі не були синхронізовані з міжнародним правом. Це дуже важливо. Бо можна прийняти локальне законодавство, яке не буде співвідносити з міжнародним правом. Вони скажуть, слухайте, ви до Європейського Союзу йдете, чи ви про це взагалі не думаєте. Тому зараз, з чим я заходила, це такі першочергові кроки, що нам потрібно зробити. В принципі, базові політики ми розробили. Починаємо вже над конкретним законодавством працювати. І саме тому, що ці політики залежать від дуже багатьох стейкхолдерів, дуже багатьох акторів в цьому полі, цей процес не є простим. Це, звичайно, і потреба в соціологічних дослідженнях, які дуже складно робити під час війни. Це врахування думки, коли це можливо там, зробити фокус групи місцевого населення на окуповані навіть території, навіть досі є можливість певну інформацію звідти збирати. Для мене дуже важливо, і це був акцент у роботі, продовжувати працювати з нашими людьми.
щоб вони до нас зверталися, щоб ми їм допомагали в тому, що їм потрібно. Так, так. Навіть в перші дні після початку Великої війни зверталися і навіть надсилали інформацію дещо базовану з російської військової техніки. Так, так, так. Супер. Дуже багато активних людей і якісь фотографії надсилають, і в тому числі купа написів «Слава Україні», «Слава ЗСУ» і так далі. Це така от партизанщина, яка почалася в Криму. З деякими рухами ми навіть комунікуємо. Деякі люди навіть якусь інформацію від нас розповсюджують і так далі. Тому це для мене теж було дуже важливо. І, звичайно, що це великий фронт роботи з міжнародними партнерами, бо тема Криму для них така достатньо незручна насправді, бо одна справа заявити, що Крим – це Україна, і ми підтримуємо територіальну цілісність української держави, коли перспектива повернення територію є не такою близькою, я маю на увазі події всі до 2022 року, а інша справа, коли в тебе просять зброю на те, щоб далекобійну зброю для того, щоб цілями легітимними, да, були військові об'єкти на території Криму, і там знаходиться маса якихось причин, чому це не можна зробити, да, або починають говорити деякі експерти про те, що, ну, ви ж розумієте, Крим завжди був русським, завжди був русським. І от давайте от говорити про звільнення території, але от Крим може там коли-небудь потом, да? Ну і так далі. Багато, на жаль, такого є, і останні півроку ми бачимо різні всі опеди і так далі. Опеди для глядачів і слухачів – це опініони, а точніше це такі колонки в відомих видатних світових журналах і газетах, називаються так, да, вибач. Так, так, так. Коли там говорять про якихось русських партизанів, які буцімто будуть захищати територію Криму, і саме тому не треба в Крим заходити, бо це дуже буде кривава операція, і буде от місцеве населення, яке підтримувати російські війська. Ну, це ж дизайн, це ж просто пропаганда. Абсолютно, це пропаганда, і відповідно з цими наративами всіма потрібно працювати. Ми для себе взяли окремий ще фокус уваги, тому що з темою Криму легше навіть заходити туди. Це країни мусульманського світу, це взагалі країни глобального півдня, тому що для них краще є розуміння про Крим як колонізовану територію, теж століттями. Да, ми загалом говоримо, звичайно, що про Україну і про її антиколоніальну війну і боротьбу, але на прикладі Криму це теж дуже добре, якби, видно насправді, і на прикладі кримських татар в тому числі. Тому це такий дуже правильний захід, як на мене, на арабомовну аудиторію, аудиторію ісламського світу, великі країни, Малайзія, Індонезія і так далі. Коли ти їм починаєш розповідати про антиколоніальну екзистенційну війну для нас, коли їм ти починаєш розповідати про переслідування мусульман, про що вони не знають, і, відповідно, через Крим їм більше відкривати Україну. От нещодавно ми зробили дуже важливий захід, мені здається, це іфтар, це от вечірній прийом їжі, який був на запрошення президента України. І мені сьогодні моніторинг якраз скинули, що це просто розійшлось по всьому світу дуже сильно, з дуже позитивними такими відгуками. Ми розуміли, що це так буде, але я не думала, що прямо ж таке активне поширення буде, що президент України говорить про цю різноманітність етносів, релігій, з відчуттям поваги до цих релігій, з важливістю співпраці і комунікації з мусульманськими громадами там і так далі. І це в арабомовному світі або в країнах, де превалюючою є релігія іслам, дуже круто зайшло. І от такі от речі, як на мене,
дуже важливо, щоб нас не бачили лише як, щоб цю війну, яка зараз відбувається, російська війна проти України, щоб її не бачили як війну білих проти білих, як дуже часто це є в країнах глобального півдня, а щоб це бачили, що це війна за цінності, за свободу, як антиколоніальна війна, відрив від колишньої колонії, від своєї метрополії. І для них це і на прикладі Криму є набагато краще зрозуміло, на прикладі кримських татар, мусульман, тюрків там і так далі. От ми для себе взяли теж таку тему в міжнародній комунікації, в 2022 і 2023 році активно з ним працюємо. І тут в завершенні цієї частини перед Бліц-контрбліц хочеться запитати, що ти працюєш з внутрішньою і зовнішньою аудиторіями, ти це чітко дуже промовила і сказала, пояснила, а мені цікаво, коли ти пишеш свої опеди, коментарі, ти в Україні досить активно коментуєш. І я читаю, в мене є своє розуміння, що ти вкладаєш. Та мені цікаво, коли ти на внутрішню аудиторію комунікуєш, серйозно, в крутих виданнях українських, ти яку задачу вирішуєш, якщо ти можеш це сказати? Та? Ти з ким і про що хочеш говорити в Україні? Насправді кілька цільових аудиторій, бо українські, ну, по-перше, мою сторінку просто читають і люди в Криму в тому числі. Як мені дуже часто пишуть, що там лайки ми не ставимо, але все читаємо, да? Мені пишуть так в приват, в месенджер. Відповідно, кілька аудиторій – це і аудиторія всередині Криму, бо це ключова для мене, звичайно, ще аудиторія. І коли я пишу колонки для, наприклад, для Української правди, я роз'яснюю наше ставлення і формування цих політик по відношенню для деокупованих територій, яким чином буде відбуватися реінтеграція і так далі, для того, щоб вони розуміли, як це має бути, яким чином ми це будемо робити і так далі, щоб в них не було якогось переляку, щоб вони розуміли, що ніхто їх там не збирається карати всіх підряд, а буде дійсно справедливе відношення і притягнення до відповідальності дійсно тих винних. А друга аудиторія, звичайно, що це всередині України. Її можна умовно розподілити і на просто людей, які цікавляться. І, звичайно, що це люди, які є стейкхолдерами, такими самими, як і ми. І, відповідно, щоб вони бачили цю позицію, яка буде більш артикульованою, тому що зрозуміло, що ми комунікуємо з ними в кабінетах, але дуже важливо, щоб в них було розуміння і якби коли це на зовнішніх якихось ресурсах публікується. Колонки, які я пишу для Української правди, зокрема, або на інших ресурсах, ми не перекладаємо один в один на англійську мову, частіше за все ми робимо зовсім інші, абсолютно інші тексти, тому що там потрібні інші аргументи наводити для міжнародної аудиторії. Тому ключове – це аудиторія Крим, якщо говоримо про всередині країни, аудиторія Крим, аудиторія материкової частини України, ті, хто приймають управлінські рішення в нас в державі, стейкхолдери основні, і, звичайно, ширша аудиторія, щоб розуміли, що і як відбувається. Прийняв. Так, тепер зрозуміліше. І це, мені здається, важливо, що ми цим поділилися. Це такий для тебе як програмна штука. В завершенні у нас два з тобою такти. Перше – це контрбліц, це твоє запитання до мене, я щиро відповідаю. Потім це бліц, коротке запитання до тебе. Тож, Таміла, якщо в тебе є до мене запитання, будь ласка. Насправді, Андрію, давно ми з тобою не спілкувались, так, щоб дуже активно. Я би хотіла в тебе запитати твої переживання, власне, війни, да, цієї великої. Знаю, що ти теж темою війни займаєшся не перший рік, але твої трансформації з 2022 року, тобто з першого дня війни і зараз. Mm-hmm. Як ти весь цей процес сам пережив і твої відчуття особисті? Як тільки ти почала говорити про це, в мене тіло відразу так опустилося. Опустилося і такий сум і розпач, певно, з'явилося. Напевно, тому що те, що я буду говорити, воно не є якимось бадьорим, приємним
є як це, таким, що буде викликати захоплення. Скоріше, воно буде, я не знаю, що воно буде викликати, для мене це було приблизно так. Я прокинувся на Кіпрі о 8 ранку, в перший день війни великої, і від 60 телефонних дзвінків, які я пропустив. Так я зустрів війну. Моя дружина в Україні, я там. В мене всередині повний хаос і нерозуміння, як ми діємо. Так, як ми, як сім'я діємо на цей момент. Ми не були готові. Ми відкидали цю думку від себе до кінця. Тобто ми зробили якийсь набір мінімальних, кончених, вибач, запитання таких підготових. Знаєш, просто аби зробити, щоб трошечки заспокоїтись. Тобто ми не хотіли вірити. І я себе вважав, і в цілому вважаю там ірраціональним, ми такі, ми це... Але тут прям ні. І моє рішення було залишитися, і Наташа це підтримала на цей момент. І далі ми займалися... Ну, всім тим, чим займалися, напевно, більшість людей, шукали гроші, надсилали, вивозили своїх близьких, батьки не хотіли, вивозили інших близьких, допомагали тим, хто в Чернігові під обстрілами був, наскільки це можна було бути. Шукали гроші, ще раз шукали гроші, публічна робота, виходи на івенти на Кіпрі, там же куча русні, всі ці зетки. Ось така була історія на початку. Потім, коли адреналін трохи спустився і стало ясніше, як діяти з інформацією, типу, взагалі, як її споживати і на що орієнтуватися, і якось сон трохи повертатися став, і справи треба поробити, тому що гроші потрібно заробляти, тому що треба, ну, очевидні речі. Добре, щоб були збереження, але тим не менше, якби, як і багато хто, ми втратили, я втратив принаймні основні доходи на той момент. І моє рішення залишилось, окей, я тоді спробую відновити це, а там подивимося. З Наташою ми домовились зустрітись в Європі. Через місяць вона тільки приїхала, і це теж таке питання, вона не хотіла, але ми як сім'я вирішили в результаті. Ми зустрілися і далі обирали, а як нам далі жити взагалі, як нам рухатися. А що, 2-3 місяці ж, напевно? 2-3 місяці, напевно. Ну, добре, давай спробуємо. Десь ми оселились у Відні на той час. А діяльність, яку ми вели, і думки, які були на цей момент. Наташа дуже, як це, агресивно-войовнича в хорошому сенсі. Тобто в неї, вона боєць. В своєму характері, в своїй душі. В мене інша особливість. Я не є бійцем в цьому сенсі. Це було соромно про себе дізнатися, але це важливо було визнати. І визнавши це, а визнання тривало десь півроку, я не міг знайти собі місце, чесно кажучи, дуже довгий час. І це і втрата сенсу, і як це? Бездіяльність, інерція, нерозуміння, який ти чоловік, яка твоя роль, а що важливо, це ж твоє життя, це ж моє життя, ну добре, ти ж тут з дружиною, да, батьки в безпеці, вивезли, добре, хорошо, а що ще важливо? І стало ясно, і це така соромна річ, але вона є, що найважливіше для мене – це я і моя родина, друга – це батьки і інші рідні, і лише там десь Україна, ну це так. Там десь в сенсі, ну, не перша, і не друга, а третя виходить або четверта. І знаючи це, фокус змістився на те, щоб відновити життєдіяльність власну, наскільки це можливо. Якось я відкупався всередині себе, я так думаю, роблячи подкаст з тими, хто воює, підсвічуючи трошки, роблячи те, що я можу робити. Потім стало ясно, що ну, фактично це я з почуття провини це роблю. Що неприємно знати, але це так. Там воно, щось воно створювало, як якість якусь, але це ж, ну, з почуття провини. І багато роботи з коучем і психологом довелося проробити для того, щоб конвертувати це, ну, цю жертвену дитячу якусь позицію неготовності в позицію конструктивну. І, ну, і зараз в мене є набір речей, які я роблю щотижня проактивно. Те, що я роблю найкраще, ну, в мене є робота коучингова, наприклад, і я просто як свій черіті, як волонтерство, хоч щось те, що може давати, я даю представникам ТРО, ЗСУ і міністерства, і одного великого фонду, який займається допомогою. Це мій найкращий дій. Я можу мультиплікувати силу людини.
о, супер, ну тоді я буду це робити. Але це мізер в порівнянні з тим, що, звісно, що робиш ти, що роблять військові, да? Навіть те, що роблять мої батьки в якомусь сенсі. Да? І мені з цим жити. Тобто я розумію, що ось мої границі, я зараз їх обираю такими, я можу повернутися в Україну, встати до лав Збройних сил, повернутися просто в Україну, і Наташі так, напевно, буде проще. Але зараз ми домовляємося інакше, що наш потенціал, як здається, просто більший, ну, мій принаймні, більший в іншій формі, в іншій ролі. І це важливо. І мені важливо було це визнати. І визнати те, що хто буде це слухати, чути, бачити мене, будуть завжди мені тикати пальцем або мати можливість це зробити. Так, і це так. Я це приймаю. Так може бути. Так само, як може бути і розуміння вибору. От, і це... Тут, мені здається, якраз дорослість в тому, щоб бути з цим окей. І визначити, що ти можеш робити зі своєї сторони. Ось так. Це якщо дуже коротко. Цей процес тривав якийсь час, десь, напевно, рок, місяців 6-7, це переосмислення, переосмислення. І зараз воно таке. Зараз я, як то, в мене значно знизилось почуття провини. Я з ним добре попрацював. В мене є розуміння, що я роблю, заради чого я роблю, який сенс цього. Так, в мене є розуміння, яку Україну я хочу бачити і які свої зусилля можу прикладати. Ясно, що я не буду в еліті України, бо я не в Україні, це важливо, і не беру активну участь у війні. І це теж, ну, для мене якесь прийняття, воно важливе, тому що в моїх інтересах було бути десь біля українських державотворців. Окей, я буду їх просто іншим підтримувати тим, чим я вмію. Ну, це щось перекреслює, але щось створює. Що з хорошого, тут спрацьовує мій global mind, і в цілому я такий. Жив в Америці, жив тут, в fluent English, і для мене важливо цей міжнародністю практикувати, я би так сказав. І, можливо, це колись буде в нагоді і Україні. Якщо так, добре, якщо ні, ну, значить, ні. Ось така сповідь, Таміла. Дякую за запитання. Дякую за щирість, правда. Мені здається, зараз... Я думаю, що це всі розуміють. Кожен докладається до нашої перемоги так, як він може, як він відчуває. Звісно, що всі розуміємо, що зараз на фронті дуже потрібні люди, так? Я думаю, що тобі і військові про це говорили неодноразово. Але дуже важливо дійсно своє місце знайти і зрозуміти і свої сили, і свої спроможності, і щиро на це відповідати. Тому я тобі дійсно дуже дякую за таку щиру відповідь. Дякую тобі за запитання. Тепер переходимо до рубрики «Контрбліц» і розпочинаємо... Це коротко. І розпочинаємо з питання якраз талантів. Назви своїх три ключові вміння і таланти, які тобі допомагають виконувати твою роль зараз. Нестандартне мислення, бачення перспективи ширше, тобто гелікоптер в'ю, і, напевно, що сміливість. Угу. Яке місце любові сьогодні в твоєму житті? Я люблю людей, люблю себе, люблю свою батьківщину, люблю батьків. Якщо говорити любов як кохання, то зараз такої людини немає, але якщо говорити про любов в ширшому контексті, звісно, що цієї любові все одно, і навіть під час війни є дуже багато. Яке місце віри в твоєму житті зараз? Я не є людиною, яка дуже активно сповідує релігію або іслам. Певні релігійні обряди я, звичайно, що там сповідую, дотримуюсь їх. В принципі, дуже толерантно ставлюся до людей, які більш активно і більш традиційно сповідують іслам. І в мене є в оточенні такі люди, але сама не є суперрелігійною людиною. Яке місце надії в твоєму житті сьогодні і що її підживлює? О, надія – це, напевно, що одна з таких дуже важливих, насправді, емоцій або, напевно, ключова, я би сказала. Надія на повернення, ми про це говорили з тобою, надія на перемогу,
Але насправді, окрім надії, для мене важлива дія. Що я роблю для того, щоб ця надія вона матеріалізувалася вже в конкретні перемоги, відвідування Криму, ну там і так далі. Тобто супер-супер важливо. Що з того, що ти дізналась про себе за час Великої війни, тобі дуже подобається? Напевно, що, скажімо так, для мене завжди дуже складне питання, я можливо, складніше відповім, межі компромісу. І я розумію, завжди було складне для мене це питання, я розумію, що коли ми от говоримо про такі складні питання, про реінтеграційні процеси, деокупації і так далі, я розумію, що ці межі компромісу, вони досі для мене є такими, що, ну, зрозуміло, що я на позиції трошечки інші зараз, так? І межі компромісу, їх можна розсувати, умовно кажучи, так? А можна звужувати, а можна лишити там такими, які в мене вони зараз є. І от я зрозуміла, що все одно я не готова йти на компроміс і розсувати кордони цього компромісу дуже сильно. Так, звісно, що певною мірою я готова, да, розуміючи аргументи там і так далі, ці межі компромісу трохи розсувати, але не сильно. Я бачу, що зараз багато хто межі компромісу намагається розширяти набагато, якби, більше. Я не знаю, чи я змогла відповісти і чи артикулювала достатньо те, що хотіла сказати. Зрозуміло. Що з того, що ти про себе дізналася за час Великої війни, тобі складно прийняти? Він неприємно. Що мені неприємно, що хоч і здається, що я багато роблю, роблю все одно недостатньо, це ти говорив про те, що ти з відчуттям провини багато працюєш. Я, напевно, що мало працюю, бо я кожного разу думаю, що все одно роблю недостатньо. Там недостатньо для фронту, недостатньо для повернення в Крим, що я все ж таки знаходжусь зовсім в інших умовах і більш-менш в безпеці знаходжуся. Що не змогла там допомогти деяким людям, яким хотілося би допомогти. Розумію, що до себе достатньо критично ставлюся, але поки що активно працювати з питанням прийняття того, як воно от є, напевно, що поки що не готова або лінуюся. Хотів дати коментар, але так як це бліц, тому ні. Що ти відпустила назавжди за час Великої війни? Чи є щось, з чим ти погодилась, і ти відпустила це назавжди? Це твоє рішення? З деякими друзями розпрощалась, якщо чесно. Не готова коментувати, чому. Так, просто це достатньо. Да, але не сприйняла їх позицію. Це не питання відношення до війни, а питання їх реакції на війну, я би сказала. Угу. Чи розглядаєш ти майбутнє, в якому ти не повертаєшся до Криму? І якщо так, то які переживання це викликає? Взагалі не розглядаю, бо мені здається, це дуже складно пояснити, але в мене відчуття після Великої війни, початку Великої війни, що я ніколи за ці майже, ну там 9 років, так? За ці 9 років війни не була так близько до Криму, як зараз. І тому, саме тому зараз є активний період такої роботи з цими всіма темами.
що треба швидше встигнути там і так далі, і так далі. Тому я думаю, що я повернусь найближчий час в Крим. Але якби задумалась про те, що а що буде, якщо ні, ну, звичайно, що це розпач, це злість, да, це сум. Ну, як основні. Але так як надія наш ключ, нагадуємо, так, то останнє так. Запитання про картину або фотографію за твоєю спиною. Це що? Взагалі, в мене офіс представництва, на базі нього була створена Кримська платформа, як національний офіс Кримської платформи. Ми відкривали офіс в 21-му році, в серпні. Для розуміння, ми знаходимося в центрі прийняття рішень, називаємо це так, біля Верховної Ради, Кабінету міністрів. І це було таке прям рішення президента, щоб в нас було приміщення саме тут, на Липській, щоб всі бачили, от, де в нас Крим, Кримська платформа, важливість там і так далі. Мені здається, це було дуже правильне, якби, рішення було тоді прийнято. І коли ми облаштовували цей офіс, то в нас там дуже багато різних якихось елементів кримськості, називаємо це так, кримсько-татарськості. І в мене в кабінеті це Мангук Кале, одне з місць сили теж, це Бахчисарайський район, Бахчисарайська долина, одна з фортець тодішніх, які існували і фактично були, вона була такою, яку не могли силою взяти тривалий час, там в облозі тривалий час могли місцями знаходитись. І так от у нас такі фотографії місцин кримських по всьому офісу, це теж дуже надихає, і мене надихає, і людей, які в офіс приходять, і дипломатів, всі починають цікавитись. Насправді дуже важливо наповнювати сенсами простір, в якому ти знаходишся. Для мене дуже важливий простір. Яка в тебе квартира, да, де ти живеш. Тимчасово в мене немає власності квартири, але тимчасово. Чим ти це наповнюєш? Тому що від того залежить, з яким настроєм ти прокидаєшся, з яким настроєм ти теж приходиш і починаєш працювати. Мені здається, особливо в час війни, отакі маленькі якісь радощі, коли тебе щось оточує красиве, це є важливим. Да? Воно якусь позитивну емоцію поза всім, що відбувається, дає. Я дякую тобі за таке надихаюче пояснення про дім на завершення. Знаєш, я бажаю тобі в першу чергу повернутися додому, тому що для нас це буде ознакою великого кроку. Дякую тобі за плідну розмову, як на мене, за історію твого кримсько-татарського духу від переїзду з Самарканду до Сімферополя і до сьогодні. Я тобі дякую за можливість зрозуміти краще, що такого мама створила в твоїй голові, в твоєму серці, що ти з дитинства, з юності готова захищати інтереси кримсько-татарського народу, готова розуміти, що права людей – це щось, з чим люди народжуються, я готова і буду це захищати. І далі, через помаранчеву революцію і до Революції Гідності, і до Великої війни, твої ролі, ми подивились на них, на складності, з якими ти зараз стикаєшся в своїй роботі, а головне, як непросто розуміти, що таке справедливість і не розсувати рамки компромісу, і при цьому балансувати між інтересами держави і інтересами кожної конкретної людини. Я думаю, що твоя діяльність вимагає надзвичайних сил. І абсолютно нормально, що по вихідним, коли вони бувають, один вихідний, наскільки я розумію, ти просто хочеш побути наодинці, почитати, повтикати, тому що це той спосіб, яким ти можеш якось регенерувати свою енергію. Мені би дуже хотілося, щоб ти мала сили. А якщо не маєш, то знайди їх просити, або як їх, принаймні, повертати. Таміла Ташева була нашою гостею. Таміла, дякую тобі. Навзаєм, Андрію, тобі дякую.